Так, ого, дивіться, там і в екрані. Да. А. Так, ну добрий вечір. У нас сьогодні стрім на тему, чи є життя після мобілізації. Сьогодні у нас в студії друг Онікс, друг Ділан і друг Процент. Зараз хлопці розкажуть по пару слів про себе. От, друг Можемо Онікс. почати з тебе. Можемо почати з мене. От, мій позивний Процент, я командир 3-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону. От, сьогодні я буду відповідати на питання, як і хлопці, піднімати такі теми, як мобілізація зеків, от, і новий закон про мобілізацію. Так що, якщо у вас виникнуть якісь цікаві питання, можете писати нам, от, будемо старатися на них внятно відповідати. Друг Онікс. Мій позивний Онікс, я рекрут з недавнього часу, і в цивільному житті я займався Access Bar, це енергетичні взаємодія з точками зору і упередженістю людьми, з ПТСРами, звільняв ці точки зору і допомагав людям бути в легшому відчутті життя. Маг, коротше. Ну, чародій. Маг на цивільці, да. Так. Все? Так. Все, хорошо. Так, мене звати друг Ділан, я головний сержант рекрутингового центру в Києві. Займаюсь, керую процесами в самому рекрутинговому центрі і можу пояснити людям, як саме проходить рекрутингова кампанія. І що, наприклад, робити людям, які там отримали повістку, які хочуть завітати до рекрутингового центру, але вагаються ще в цих питаннях. І наразі я проходжу службу як не лише сержант, а як інструктор. Тобто я можу пояснити, як навчаються взагалі рекрути, яка в них програма, що взагалі таке тестовий тиждень. Це окремий проєкт 3-ї штурмової в рекрутинговій компанії. І всі ці моменти можемо дати відповідь, які цікавлять. І в нас перше, що це люди, які займаються рекрутинговою компанією, це люди з бойовим досвідом, перш за все. Інструктора – це все люди, які пройшли зону бойових дій, і вже наразі під час, хто отримав поранення, вони зараз займаються навчанням новобранців. І на даному етапі зараз ми можемо поспілкуватися з вами і пояснити, як ці всі процеси проходять, як проходять від початку, від другого Онікса, да, рекрута з нуля, людини звичайної, цивільної. Потім ці люди, звичайні цивільні, потрапляють до нас, до сержантів-інструкторів, які на рекрутинговому центрі допомагають людям визначитися, перш за все, з тим, що їм потрібно в цьому житті. І знову ж таки, чи є життя після цієї мобілізації, да? Чи є життя в армії після того, як вам, наприклад, принесли повістку і ви вже не знаєте, що робити далі. І в даному випадку у вас завжди є вибір. Все ж таки ми з вами вільні люди, ми маємо право на вибір і знаємо, ви повинні знати, що робити в даному випадку. Іти там в військкомат, іти в рекрутингові центри, перепливати тису, починати. На пончики. Да, чи робити ще інші якісь дії. І в даному випадку, я сподіваюся, тому що ми знаємо, що це дуже нашумівші питання наразі в нашому суспільстві, і, на жаль, держава інформує людей недостатньо для того, щоб вони більш досконало знали, що робити в даному випадку. Тому що відчували якусь впевненість Так. сьогодні і завтра. Знали, що буде після того, коли дадуть повістку, і що буде, коли в твої двері вже стукаються представники військкоматів. Тому що в даному випадку, знову ж таки, вибір є. Вікно або ж все-таки відкривати двері. Вибір є завжди. Головне його робити самому
щоб ніхто не зробив його за вас. Ну да. Тож... Давайте, якщо ви не проти, одразу перше питання. Друг процент на початку сказав про мобілізацію ЗК. Як кожен з вас до цього ставиться? І чи не боїтеся ви, що у суспільства буде таке враження, що ми копіюємо Росію? Давайте я почну. Я вважаю, що треба було робити це ще раніше. Ми розуміємо, що на зонах є люди, які так само хочуть долучитися до визвольної війни України проти Росії. Вони мотивовані, в них є набагато більше, напевно, мотивації, чим у деяких цивільних. Тому що, попадаючи у військо, людина, по-перше, вона отримує свободу. Вона може без дозволу піти поїсти, піти поспати, але водночас вона отримує і реабілітацію. Вона може воювати і приносити користь. Тобто, перш за все, для зеків це можливість реабілітуватися як перед собою, так і перед суспільством. Тому що на війні людина насправді покаже, хто вона така. Або вона розкаялася і готова тепер стати частиною невеличкою ланкою суспільства в хорошому сенсі, або вона повернеться на ті місця, де вона і була. Стосовно, чи ми копіюємо кацапів чи ні, ні, тому що у нас зовсім інший підход. Кацапи використовують зеків як просто м'ясо. Вони зібрали їх, відправили на штурм, вони закінчилися і welcome наступні. У нас це іде інтеграція, асиміляція в війську, підготовка і реальна інтеграція людей в таку ком'юніті військову. І насамперед це асиміляція цих людей, які в подальшому зможуть стати на шлях виправлення, принести користь і долучитися до, я би так би мовив, історичних подій, які зараз відбуваються. Ну, насправді, по-перше, я думаю, що перше, що ми повинні розуміти, що засуджені люди, які зараз знаходяться там в колоніях, в тюрмах, вони, по-перше, вони люди. Вони такі ж самі люди, вони такі ж самі громадяни нашої країни, які також мають право на вибір. Тобто навіть з засудженими завжди ми всі, точніше робітники, працівники цих структур, вони притримуються саме прав людини, перш за все, тому що засуджений також має права. І у цієї людини в неї також є право вибору, і держава наразі у скрутні години для неї, вона дає цей вибір цій людині, яка його, скажімо так, в один момент втратила. І наразі один із цих виборів це йти і служити, і захищати цю країну, яка тобі дала цей вибір. І наразі я впевнений в тому, що завдяки нашому підходу, а наразі хто займається саме рекрутинговою кампанією, саме по колоніям, по тюрмам, командири підрозділів. Саме командири підрозділів. Це там не якісь саме люди, звичайні солдати, незвичайні солдати. Це саме командир підрозділу, який буде набирати, проводити співбесіду з цією людиною, який буде спілкуватися з цією людиною, який буде проводити з нею перевірки всі можливі для того, щоб переконатися в тому, що ця людина дійсно надійна, дійсно змотивована і хоче далі воювати. І в даному випадку через декілька етапів перевірок, декілька етапів саме перевірки цієї людини по всім параметрам, ця людина і потрапить до підрозділу, але це, ви навіть не представляєте, які це будуть одиниці. Це не буде настільки масштабно, як більшість це собі вважає, що от зараз, як це ми бачили на відео в підрозділах Росії, коли приїжджає один підрозділ і просто отак забирає півзони просто собі. Ні, це приїжджає
командир, і там буквально, там, грубо кажучи, з 50 зі 100 людей відбере собі там якийсь 20-ок максимум, в якому буде на всі 100% впевнений. І ось я думаю, Все ж таки йде упор більше на якість. да, все ж таки на якість у зв'язку з тим, що наш підрозділ завжди ставив упор на якість кожного бійця. Да? Це, щоб цей боєць був не просто солдатом, якому даєш команду, і він просто її робить. Це саме людина, спеціаліст. От всі думають, що хто такий штурмовик. Да? От всі дійсно знають про 3-ю штурмову і думають, що якщо це 3-я штурмова, то все, це лише штурмовики. Ні в якому разі. Тому що штурмовик, перш за все, в сучасному розумінні війни і армії, це універсальна людина, яка може виконувати безліч задач. На кшталт там, бути водієм, бути якимось людиною. От, наприклад, у тебе є відношення, наприклад, да? Куди саме? Водій-механік, ворота забезпечення матеріальної боєприпасів, Да. щось таке. Тобто це вже не штурмовик, да? Це не штурмувати посадки. Але да, ми пам'ятаємо, що кожен солдат в армії, перш за все, це стрілець. Він повинен володіти там базовими знаннями там, медицини і базовими знаннями користування зброєю. І, до речі, одне з головних таких наставлень перед тим, коли я отримав відношення, все ж таки ставили до уваги те, що як-ніяк це є підрозділ в бойовій частині, і ти маєш вчити медицину, ти маєш розуміти і усвідомити наслідки, якщо є якийсь приліт, якщо потрібна якась допомога, а не так, що я водій, це мій ключ, я маю там то зробити, завести. Ні, тут так не працює. Тут є, кожен боєць є многозадачний. І тож, стосовно цього питання щодо засуджених, так же само ця людина буде рівна до всіх інших, вона пройде навчання, вона пройде перевірки, за нею будуть спостерігати командири її, сержанти, які будуть, перш за все, перевіряти зацікавленість цього бійця в якійсь спеціальності військовій. І от коли він вже дізнається про те, що, наприклад, людина цікавиться там машинами, людина цікавиться БПЛА, там, апаратурою, людина цікавиться там медициною, да, він улавлює цю всю інформацію, і сержант такий, так, у нього це добре виходить. І в даному випадку ця людина просто бере і його відправляють на курси, наприклад. Його більш поглиблено навчають вже бойові медики цієї інформації. Там, і на інші курси в тій спеціальності, до якої в нього є хист. Тут навчання не закінчується рекрутингом чи навчальним центром. Навчання тут буде крок за кроком удосконалення вашого направлення. Так, і в даному випадку, це, знову ж таки повторюся, це не буде як у нашого супротивника, да, що людину взяли з зони, його запихнули в якийсь підрозділ, і цей підрозділ відразу потрапляє в зону проведення бойових дій, де себе іноді зеки і засуджені проявляють або як звичайне м'ясо, або просто проявляють себе з дуже поганою стороною. Чому? Тому що вони не підготовлені. А наш акцент ставиться на саме підготовку цього бійця, щоб і побратимам в підрозділі було, вони довіряли цій людині, і вони на неї покладались при цьому. Є дуже багато питань по ФІЗО. Питання, що робити, якщо не вивозиш ФІЗО, яке треба мати ФІЗО, коли треба здавати фізтест, і є окремі питання до друга Онікса, як ти вивез ФІЗО, і до друга процента, як ти досі вивозиш ФІЗО. Ну, давайте я почну. Я більш знаю, як повинно бути ФІЗО. По-перше, від чого ми виштовхуємося? Якщо є руки і якщо є ноги, ти справишся з цим. Головне, по-перше, бажання. Якщо в тебе реально є бажання, ти справишся з будь-якими проблемами, з будь-якими преградами на своєму шляху. Тому що всі ми знаємо, що будь-які результати ви можете досягнути завдяки пройденому шляху, на якому у вас будуть якісь труднощі, якісь бар'єри. Да? І ви повинні ці бар'єри
руйнувати. І один із цих бар'єрів, да, це якраз ваша невпевненість. Але якщо ви нічого не будете робити, ви ж нічого і не досягнете. Тож, перш за все, що стосується ФІЗО, під час всієї рекрутингової кампанії, навчальних центрів, командування прийняло рішення створити саме проєкт, завдяки якому кожна цивільна людина може себе перевірити. І цей проєкт називається «Тестовий тиждень», саме в якому цивільна людина, звичайно, може прийти в рекрутинговий центр, наприклад, Києва або ж Дніпра, і в яких функціонує проєкт «Тестовий тиждень». І людина цивільна приєднується до таких же самих, як вона, максимально різні. Тобі там 20, 18, або ж 40, або ж 30. Неважливо, який в тебе зріст, вага, вік, неважливо. Ти приходиш і приєднуєшся до таких самих невпевнених в собі людей, і завдяки інструкторам, які розробили спеціальну програму для таких людей, не для військових, повторюся ще раз, а для таких людей, які не впевнені в собі, щоб в даному випадку людина могла пройти якийсь курс, жити по військовому графіку, да, приближеному до військового, і могла себе перевірити. І от в даному випадку там ви проходите поступово перевірку своїх фізичних навантажень. В процесі цього ви навчаєтесь інших військових дисциплін. Неважливо, яких там користування зброєю, медициною, там вам будуть проводити якісь цікаві лекції, і на протязі усього тижня ви отримуєте велику базу знань, в якій ви зможете зорієнтуватися все, що вам потрібно. Але якщо ви не вивозите, в цьому нічого страшного нема. У будь-який момент, у будь-який час ви можете підійти до інструктора і кажете, я не вивожу, і мені або ж не подобається, або я хотів би більше підготовитися. І ви можете покинути в будь-який час цей тестовий тиждень, йти собі додому спокійною душею, відпочивати і розуміти, що вам потрібно ще трішки підготуватися. І справа в тому, що якраз для тих, хто не вивозить, як він собі так думає, і він йде додому, дійсно, я вже навіть на рекрутингі зустрічав хлопців, які йшли додому місяць-півтора, якось там підготовлювалися і повертались, і вже з більшим силами і бажанням, натхненням вони чогось там досягали і рухались далі. Що стосовно людей, які взагалі приходять просто подивитись, що ж таке в тестовий тиждень? Що таке взагалі армія? Почнемо з цього. Що таке рекрутинова кампанія? Вони можуть з цим всім дізнатися, позадавати всім можливим людям запитання, тому що ми відкриті повністю для суспільства, і будь-яка людина може підійти до того ж самого сержанта, рекрутера, командира і задати йому будь-яке запитання, і він йому відповість. І мені дуже сподобалась ситуація з питаннями. Значить, коли людина потрапляє на тестовий тиждень, це постійне навчання, лекції, якісь фізичні навантаження. І кожен раз, коли проходить якісь навчання, приходить якась людина, яка розказує, і кожен з них каже, дурних питань не буває. Питайте. Тому що кожне, навіть як хтось думає дурне питання, воно створює для якихось інших людей щось нове. Тому, стосовно ФІЗО, є люди, наприклад, коли вони починають з зарядочки, і так все побудовано, це ж все ж таки армія, як не крути, що якщо є якесь там, десь хтось не так щось зробив, ми трошки прокачуємося в процесі дня, і коли за цілий день так набігає якісь там віджимання, там, присідання, щось таке, і ти навіть, якщо раніше, як ти уявляв собі, я там більше 20 разів не можу зробити, а потім так виходить, я за день сьогодні вже 100 зробив. Вау, чи не круто це? За цей тиждень, те, що людина так на протязі дня там соточка, такий, якби підсумок тестового тижня
вона абсолютно здає інші результати порівняно з першим днем, коли вона потрапляє на тестовий тиждень. Так, що ви просто на рамі вже виходите, така широка спина, Ну. ви вже підкачені, ви вже себе відчуваєте солдатом, тому що у вас вже все забилось, бо хтось просто в чомусь затупив, і ви очередну 20-ку зробили, і на оцих мелких 20-ках ви вже почали себе Реально, прокачувати. Да. це відчувається. Я, наприклад, коли там, після тестового тижня я лишився на рекрутинг, закінчив всі свої питання з ТЦК, і мені там все ж таки потрібно було поїхати додому, ще документи доробити. І я пам'ятаю, що коли я приїхав додому, я через там 2 тижні перший раз подивився на себе нормально в дзеркало і такий: вау, прикольно, мені це подобається. Тому, як мінімум, якщо ви хочете змінити своє фізичний вигляд, приїжджайте на тестовий тиждень. Да. Або ж набратись будь-яких інших нових військових знань. В цьому ви можете переконатись просто в тому, що вам може подобатись, що вам цікаво, що у вас виходить та що навпаки не виходить. І завдяки цим всім багажу знань, підготовки і тому подібне, ви і зможете зрозуміти, в чому ви будете корисні в армії. З приводу багажу знань, який людина, яка приїжджає на тестовий тиждень, отримує, для мене, наприклад, для цивільної людини, я просто в шоці. По-перше, медицина. Якщо в мене чисто фізіологічно, ті люди, які знають мене, в мене страх був в крові. Я просто коли бачив, я виписувався. Тут в процесі ти настільки втягуєшся, ти розумієш простий алгоритм, що за чим іде і як, і ти розумієш, вау, по-перше, це не так страшно. По-друге, можливо, ті знання, які ви тут отримаєте безкоштовно, ніде в іншому місці би ви їх тут не отримали. Це точно. По-друге, дуже багато цікавої інформації про взагалі взаємодію зі зброєю. Як її тримати, як стояти. До речі, як її тримати хоча б там якийсь час, бо це теж потрібно якусь силу мати. З приводу розуміння по броні. Мені дуже сподобався цей денний вишкіл, коли до нас приїхали спеціалісти і зранку до вечора розказали просто про все з такими нюансами і деталями, що навіть якщо в подальшому хтось щось вибере собі інший якийсь шлях в іншому підрозділі, то принаймні в нього буде розуміння, що вау, так, якщо я хочу апгрейдити свою броню, якусь там або шолом, або ще щось, у вас вже буде просто усвідомлення про те, як і що мені потрібно робити. Я думаю, таку базу знань точно це навіть за підписку якусь складно десь отримати. Ну так, да, я думаю, що більшість людей вже зможе. Чому вони вагаються? Тому що в них страх через нерозуміння того, що робити далі, від чого відштовхуватись і тому подібне. І тому завдяки тестовому тижню людина зможе максимально поглиблено визначитись. Да, я скажу, як людина, до якої безпосередньо потім після всього цього попадають люди. Вот, дивіться, в чому перевага саме моделі, яка у нас в бригаді, це те, що у нас немає от этого ЗСУшних всіх затягів. Да? Ми приділяємо більше часу саме на підготовку людей, ніж якісь там незрозумілі речі, які взагалі відбуваються в армії. Вот. Питання от постійно, да? Фізуха, що робити, якщо я двища, якщо я не витягну. Все можна підтягнути. Якщо людина трохи не справляється по фізухі, вона приходить до нас. Між перервами, між боїв ми постійно тренуємося. Це не тільки вас будуть ганяти, ви будете там, як язиків висувши, бігати як сайгаки. Вот. Це і робота з ножем, там, ножовий бій, страйкбол, звичайно так, спортзальчик. Тобто це такий комплекс заходів, який дозволяє людині бути на тому рівні, який буде достатньо для ефективної війни. Не більше, не менше. Тому що ми всі розуміємо, що всі люди різні, різної комплекції, різної фізичної підготовки. От, вас доведуть до такого стану, що ви будете ефективно і комфортно воювати. При цьому це не буде там, знаєте, виглядати так, як це виглядає в фільмах американських про армію, коли приходить новобранець і над ним стоїть сержант і просто його
морально-психологічно знищує. Ти там гівно. стоїть на них, да. Гівно має бувати Принижує, гучніше. Да, при Ні, цьому такого принижує, точно він вже немає. там, у нього вже руки ламаються від цих відтискань, і він все одно його давить. Якщо цими ти поламаєш ще відтисканнями. одну руку, я тобі зламаю другу. Да, тобто цього насправді не буде, тому що ми, сержанти, завжди акцентуємо увагу на морально-психологічний стан, тому що більшість, знову ж таки, більшість людей, які приходять, вони не впевнені. У них страх через нерозуміння. Якщо я зараз йому ще додам фізичних навантажень і зверху буду ще пригати у нього на спині і кричати «ти ніхто», то ця людина ще більше опуститься, там, знаєте, на дно і буде думати, що вона нічтожество. То я цього бійця просто зламаю, і задача сержантів зараз, задача всіх оцих компаній рекрутингових, задача навчання – це підготувати бійця, а не зламати і знищити його. Зламає і знищує бійця – це лише війна. Важка, довга війна. Але до цього моменту потрібно підготовити. Тож, я думаю, хто захоче, той прийде. Швидке питання до друга Онікса. Скільки часу зайняло в тебе з моменту того, як ти прийшов в рекрут-центр до сьогодні? І що ти робив весь цей час? А що ти робив весь цей час? Що я робив з моменту, як я прийшов в рекрут, і зараз, це десь, може, 2 тижні, може трохи більше. Та я прийшов в рекрут-центр, там і залишився. Все. Ну, тобто я не їздив додому, Я думаю, що питання більше про те, людина приходить до рекрут-центру, який її шлях і скільки це займає приблизно? Тому Ну, що- мабуть, так, в моєму випадку було це так. Я ще взагалі до розуміння, що таке тройка, я зробив свій вибір і просто подзвонив на гарячу лінію. Зі мною відповіли. Я сказав, що я бажаю, спитав, коли я можу приїхати. Тому що я знаю, що в кожному місті, майже в кожному великому місті є рекрутингові центри. Я подзвонив, мене скерували на Київ. Причому, якось так сказали, ви хотіли би приїхати на тестовий тиждень? Я питаю, що це таке? О, чудово, давайте, вам така дата підходить. Кажу, підходить. Все, приїжджай, беріть там такий перечень речей. Я приїхав. Мені реально сподобалось. Це прикольно, це весело, це двіж. Да, і от в даному випадку, де саме розташовані рекрут-центри? Рекрут-центрів, на жаль, їх зараз небагато, вони розташовані лише в 4 містах і лише в 2 з них знаходиться проєкт тестового тижня. В Одесі, у Львові є рекрутинговий центр, а от в Києві і Дніпро, окрім рекрутингового центру, можна ще пройти тестовий тиждень. І в даному випадку на тестовому тижні людина приходить і заселяється саме на базу, де вона може перебувати весь тиждень, весь цей час і спокійно собі готуватись, спокійно тренуватись і набиратись нових знань. Я думаю, треба відповісти на таке питання, коли всіх цікавить. Я ходив, думав, заберуть, не заберуть, і тут забрали. Що робити, Да. куди біжати? Повісточки прилетіли. Що робити? Дзвоните в рекрутинговий центр і кажете, Боляча все, така штука. повісточку вручили. Я не хочу попасть туди, куди я не хочу. Я хочу до вас. Все, з вами зв'язуються, ви приїжджаєте на рекрутинговий центр, з вами працюють, і ви попадете тоді безпосередньо до нас в бригаду, де у вас буде більше можливості реалізувати себе як фахівця певної галузі, як воїна. Тому що треба розуміти, що якщо людина була в чомусь ефективна і кмітлива в цивільному житті, вона може, в принципі, цим займатися і в армії. Якщо це хороший автоелектрик, або людина, яка там займалася З медичним досвідом. з медичним досвідом. З руками і ногами просто забирають з медичним досвідом. Спеціалістів Так, мало тобто зараз. У вас є можливість і подальшому займатися улюбленою справою, як мінімум. Якщо ви хороший фахівець, і ви горіли цим, але зараз настав час ваш піти до війська, то ви можете займатися улюбленою справою, але бути дотичним І я б до ще війни. додав би, через той досвід, який я бачив. На тестовому тижні багато дуже людей були, вони прості, і перший навчальний наш день він був присвячений медицині.
де півдня нам там все розказували. На другій половині дня нам дали такі тренажери, ми на них бажаючи пробували зупинити кровотечу. І у деяких людей, які не мали, в принципі, до медичної сторони освіти, в них реально круто це виходило. І наші бойові медики, вони на це звернули увагу і запропонували, чи взагалі цікаво цій людині було би займатися медичною справою. І деякі хлопці або дівчата, вони дійсно відповідали, що так, але я ніколи не мав до цього направлення. Але якщо ти хочеш проявити себе тут, тобі дадуть змогу навчатися і розвиватися в цьому направленні. Тобто, якщо ви навіть не медик за фаховою спеціалізацією, ви зможете вдосконалювати її вже тут на місці. Ну так, тому що бувають такі випадки. От у мене є, наприклад, побратим з підрозділу, от він не медик взагалі, він нічого з медициною він не зв'язан, але коли його навчали вже бойові медики в підрозділі медицини, йому давали там задачу, в нього є поранений, і він повинен там зробити конкретні якісь дії. Він бере це і робить, стабілізує стан пораненого. А ти в нього просто запитуєш, а що ти зробив? Він не може це пояснити. Він не може це пояснити, але він це робить, і він це робить правильно. І от це саме річ про цих людей, які от вони ніколи цьому не навчалися, але в них це добре виходить. І от ми визначаємо на даному етапі, що краще виходить у людей. Є декілька питань з-за кордону. Перше, чи маєте ви... Затиси. Типа я переплив, як мені назад повернутися. Да-да-да. Дайте круг. Чи маєте ви рекрутинговий центр за кордоном, наприклад, у Польщі? Що зробити, щоб не запакували, коли ти повертаєшся в Україну з-за кордону? І чи можна оформитися, якщо в тебе громадянство Румунії? Так, перше питання, що зробити, щоб не запакували на зворотньому цьому, не перепливати тису в зворотному напрямку. Да. Тільки через централізовані офіційні пункти пропуску, тоді у вас більше часу. Якщо ви попливете назад, по-любому вас спіймають. ДПСУ вам до себе забере. Да. Так, що стосується за кордону, взагалі до нас можна влаштовуватися іноземцям. Є така програма, тобто ви, будучи іноземцем, можете приїхати, заключити контракт і воювати, будучи іноземцем. Тому в цьому немає ніяких проблем. Що зробити для того, щоб вас не запакували, повертаючись в Україну? Якщо у вас виникає така думка, що я їду, щоб би мене не запакували. Питання, навіщо ви їдете? Треба зрозуміти, що це не якась до вас зверхнє відношення. Це наш обов'язок, як громадян України, захищати рідну землю. Постійно наративи, пусть там воюють депутати, пусть воюють поліцейські, пусть воюють ще сусіди друга кума. А тепер на хвилиночку ми замислимося, немає, все, зникли депутати і всі інші, хто не воюють. Їх немає. І що тепер робити? Треба зрозуміти, для чого взагалі все це, що ми воюємо не за когось, ми воюємо за, в принципі, можливість існування нашої держави. Навіть не за родину, не землю, за можливість взагалі існування такої держави, як Україна. Це визвольна війна. У вас є можливість, яка не так часто виникає, боротися за свободу власної держави і долучитися до якихось історичних подій, хоч якось занести себе в історію. Тому що життя триває. А не просто проіснувати. Хтось просто народжується, живе і помирає. А хтось занесе себе в історію, і про нього будуть складати багато цікавих історій. Мабуть, важливо було б наголосити на тому, що війна вже йде доволі тривалий час. І багато хто людей може відчувати страх про те, що, я ж не пішов з самого початку, як я зараз долучусь, і якщо мене почнуть питати, де я був цей весь час, кожна людина, якщо ви навіть зараз відчуваєте, що ви готові доєднатись, це буде круто, тому що доєднатись зараз – це набагато краще, ніж взагалі не доєднатись.
Да, але ви, якщо не впевнені, знову ж таки, ви можете прийти, поспілкуватися з рекрутерами, пройти тестовий тиждень, підготуватися після нього. І ви завдяки всім цим проектам визначитесь. І вас при цьому ніхто не забирає, ніхто не краде, газелька за вами не приїде під супермаркет і з написом «Третя штурмова», ти ж у нас був, їдеш зараз з нами, бо ми пам'ятаємо ще тебе. Цього не буде, ти звичайна вільна людина, ти маєш всі права. І тож я сподіваюся, що, наприклад, от ви запитали з-за кордону, да, кожна людина має право повернутися, і ви навіть не представляєте, скільки людей повернулися з-за кордону для того, щоб долучитись до лав оборони країни. Неважливо в якому підрозділі. І в третій штурмовій це не виняток. Дуже велика кількість бійців, які приїхали, у них був бізнес. У них було красиве, гарне життя, влаштоване, в них там, можливо, навіть сім'я була. Але людина, у неї є відчуття, вона, знаєте, у нас у кожного 24 числа було визначення всередині нас, хто ми є, навіщо ми туди зараз йдемо. І у когось прикинулось відчуття, що він реально українець, а у когось було відчуття, наскільки гарно я плаваю, щоб переплисти Тису. І в даному випадку наразі навіть з-за кордону люди можуть, ми зараз розробляємо один з проєктів, це тур. Тур, в якому ми будемо їхати в різні країни Євросоюзу, в яких ми будемо знову ж таки проробляти якийсь, скажімо так, спілкуватися. Да, спілкуватися. У вас буде можливість не через екран побачити бійців 3-ї штурмової, а от потримати за руку і «Вау, ти живий, можна у тебе спитати». Так, у нас тут декілька цікавих коментарів. От, це бригада не для всіх, вона дуже жорстка. От, репутація. А ти мені знайдіть не жорстку бригаду. От, да, от саме в тому, що це добре, що складається така картинка, що тут всі такі хлопці жорсткі. Але все це досягається не тому, що тут прийшли всі одразу там кабани, якісь отморозки, і всіх там вбивають, тільки штурмують, тому що це тільки штурмова бригада. От, ні, це злагоджена робота самого управління бригади, командирів, сержантів. І завдяки цьому і гарній підготовці особового складу ми воюємо ефективно. Тому в нас і складається про нас таке враження, що у нас всі жорсткі і всі там всіх убивають. От. Але треба зважати і на те, що багато людей, які в нашій бригаді, вони займаються забезпеченням. От, логістика, забезпечення, озброєння – це теж дуже важлива робота. От, і людина може знайти себе, в принципі, будь-де. Ну так, да, завдяки тиловим професіям на фронті якісніше проходить робота. Тому що на фронті є штурмовики, да, є бойові підрозділи, які виконують роботу саме на лінії зіткнення з ворогом. Але якщо буде погано працювати логістика, забезпечення, той же самий транспорт, ті ж самі контакти, там, зв'язки з волонтерами, які навпаки нам допомагають. Тому що, перш за все, держава забезпечує. Але без підтримки волонтерської всі ми українці, всі ми знаємо, що реально на волонтерах ми вивозимо. І завдяки ним, завдяки донатам тим же самим, які зараз, завдяки оцій медіа-підтримці нашої бригади ми ще існуємо. Ми ще являємося ефективним підрозділом, як і будь-який інший в країні. Тому, я думаю, ми... Питаннячка ще одна, да, у нас цей. Це цікаве. Якщо я отримав повістку в ТЦК, от хочу в 3-ю ОШБ, а мені відмовляють, що робити? Що робити? Ну, що робити? По-перше, визначитися з тим, що за повістка. Тому що повісток буває декілька видів. Наприклад, є повістка на дому. Знаєте, вам просто вдома. Що таке повістка? Давайте почнемо з цього. Повістка від слова сповістити. Да, сповістити людину про щось. І в даному випадку, в самій повістці, у вас написано, про що вас сповіщають, що вам потрібно робити.
Наприклад, це може бути повістка, да, там, на дому, вам прийшла повістка на дому. І ви берете цю повістку, кажете представникам ТЦК та СП «Дякую, я сповіщений». І в цей момент ви розумієте, що в будь-який момент до вас вони ще раз прийдуть і будуть вже казати, а що ти не з'явився. Тому що якщо ти вже не з'явишся в військкоматі, в РТЦК та СП, то це вже буде наказуємо згідно законодавства, бо ти не з'явився у визначений термін в цій повістці. Тобі її дали, ти на них розписався і ти не з'явився. Тобто тут вони вже мають повноцінне законне право тебе заарештувати, затримати і вже забрати до розподільчого центру. Але якщо ти її отримав, ти маєш повне право взяти цю повістку, прийти в будь-який рекрутинговий центр, там в 3 ОШБ, в інші підрозділи, які є, але йдіть в 3 ОШБ. І в даному випадку ви приходите, кажете, от мені принесли повістку. Тобто ви не йдете в військкомат, ви йдете в рекрутинговий центр того підрозділу, який вам більш до вподоби. Тобто ви ще маєте час на вибір. І в даному випадку ви приходите в рекрутинговий центр, кажете, ось у мене повістка, я хотів би служити в вашому підрозділі. Що мені для цього потрібно? В даному випадку визначається, з якого військкомату, да, з якого центру комплектації ця повістка. Рекрутери в рекрутинговому центрі визначають в даному випадку, це дружній для нас військкомат чи не дружній. І в даному випадку можуть вам виписати відношення в цей військкомат. Тобто відношення – це значить, ви тепер відноситесь до нашого підрозділу офіційно. Вони виписують на вас відношення, і ви можете з цим відношенням і вашою повісткою приходити в військкомат і кажете, я ось уже в 3-й штурмовій. І вже там далі починаються бюрократичні моменти, і там вони ставлять собі відмітку, що ви в 3-й штурмовій, умовно. Ви проходите там навчання, ви проходите подальше оформлення в цю бригаду. Бойова повістка. Да? Бойову повістку також можуть принести. Це інший від повісток. Бойова – це коли бувають такі випадки, да? Вам дають бойову повістку, да? Там можуть запихнути в ту ж саму газельку або забрати прямо з вулиці. Але знову ж я вважаю, що це протизаконно. Я не знаю. Ну, виглядає це точно якось. Виглядає це як порушення прав людини, по-перше. Да? Вас затримують за щось. Не знаю. Але це все видніше, знаєте, юристам. Я скажу так, що чому це відбувається? Та? Нам в картинку, от злошні ЦТКшники, там когось схопили, вкинули в бусик, всі такі злі. Всі не... Да. Але що до цього було передумовою? Та? Якщо людина йде на контакт з ТЦК, то все відбувається зазвичай дуже гладко. Якщо людина починає бичить, казати, ви не маєте права, і починаються конфлікти. І треба розуміти, що ТЦК, які були там рік тому, це не ті ТЦК, які зараз. Люди повертаються з фронту. Тобто багато з них люди реально, які повоювали з пораненнями, і коли людина починає вести себе агресивно і казати, та ти тут непонятно хто, тут ходиш, там тільки жареш над своїм ТЦК, так само у цих людей виникає обурення, і виникають ці конфлікти. Якщо ви йдете на контакт з ТЦК, нормально, цивілізовано з ними спілкуєтеся, то зазвичай все відбувається мирно і за обоюдної згоди. І ще, мабуть, хотів би додати те, що людина зовні виглядає, руки, ноги є, це не означає, що по ній можна заключити, що вона не була поранена. Тому що дуже багато, я вже як тут побачив хлопців, багато хлопців, які отримали поранення, які зовні їх ти не побачиш. Але, наприклад, нормально себе якось вести, їм вже буде більш складніше. Тому все ж таки варто це розуміти і відноситись до цього з повагою. Так, у нас від серйозного до веселого. Так, якщо я за рістом 2 метри, то чи є мені смисл йти в 3-й ОШБР? Я думаю, що незалежно від бригади є смисл йти.
Ну, зріст це взагалі не якесь обмеження. Наприклад, у нас є такий легендарний воїн, як Баскет, який більше 2 метрів, воює з нами ще з часів Київської кампанії. От, перейшов і Крим, і Рим, він був і штурмовиком, був і снайпером. От, зараз він замком з озброєння. От, і ніколи йому його великий зріст не заважав. От, ми беремо всіх там від 1,20 м до 2,20 м, приходьте до нас, ми знайдемо вам застосування. Да, я думаю, що, як я й казав раніше, неважливо, який в тебе зріст, вага, витривалість. Звичайно, в зрості ми не зменшимо його, да? Але все одно будь-яка людина. Можна перепіляти. Як- Якщо може, 2,20, як в принципі, по варіант, да. 1,10 м можна нарізати. То в даному випадку, неважливо, якого ти зросту чи ваги, все одно будь-якій людині є примінення. О, про вагу. От деякі думають, що в мене надлишкова Я вага. знаю, коли ти все. зараз вспомниш. Навіть ми не будемо там друга хати згадувати, да? Так, не будемо От, цього згадувати. в мене в роті є хлопці такі повної статури, але вони воюють доволі ефективно, і в них немає таких ніяких комплексів. Тому якщо навіть і є надлишкова вага, в якій некомфортно, то під час перебування в війську ви постійно тренуєтеся, у вас є заняття з кросфіта, з фізо, там, ножовий бій, ви в русі. Плюс ми сюди накладемо стрес, життя в спартанських умовах. То ви прийдете до нормальної форми, в якої ви будете комфортно воювати. Так що наступне шоу «Зважені і мобілізовані». Чекайте в проєкті «Третій штурмової». Тут є таке цікаве питання з приводу, що потрібно взяти з собою, чи видають плитоноску та шолом. Бутерброд, бажано з сиром, масло поменше, воно тає на жарі. От мами взяти консервацію. Ну, правда. з приводу, Закрутку, куди якщо без харчування, взагалі, для мене, як людини, яка потрапила з вулиці, Я почав їсти. я був Мені вражений в тому, Мені що дали житло, годують. на стейки можна жити, там де дають Там їсти. кормять. Мене Тебе перестали справа в бити, тому, що- перестали бити. Дійсно, для мене це був розрив шаблона, тому що якісь такі, десь я там чув, хтось там колись казав, що в армії годують не дуже добре. Тут круто, абсолютно інакше. У мене зараз Смай- після нього підмить. Смачно. І саме цікаве те, що не так, що ти дали тобі пайку і все, це тобі на цілий день. Ти можеш прийти, не Я наївся, тобі пішов казав казати не ще, тільки смачно, а не наївся, калорійно. і ще. Калорійно. Тобто потрібно все ж таки Опція якось круто. фізично працювати для того, щоб це потім зганяти. Ми з ним поспілкуємося. Хорошо. Це, 10 це плитів. мої такі приємні зауваження. Це, я тобі, до речі, переб'ю, про формат нашої бригади. Є рекорд, я сьогодні Онікса бачу перший раз. Я командир рот. Тобто у нас спілкування в підрозділі отак і відбувається. Дружні, нормальне взаємовідносини, немає такої «ти говно, бля, офіцер, там всі діла». Тобто ми велика дружна родина зі своїми приколами, зі своїм двіжем. І зі своєю субординацією. Так, Також і- повинні знати і з пам'ятати. традиціями там. Честь і повага, вона присутня. І навіть коли ти просто можеш зустріти людину в підрозділі, вона може бути одягнена по-цивільному, і ти не знаєш, хто вона і що вона пережила. Але незважаючи на те, коли до неї звертаєшся, то ти відчуваєш цю повагу, і вона до тебе. І це дуже круто. Наприклад, людина, яка прийшла з вулиці, і людина зустрічається там з людиною, яка пройшла якийсь бойовий досвід. І спілкування, мені дуже сподобалось. Ну так, насправді основна задача це пояснити, що є субординація, є дисципліна, яка вона. І знову ж таки, повторюсь, це не така, як ви звикли там бачити в фільмах, там, в серіалах, там, як це в армії робиться. Це є, воно присутнє, але воно на тому рівні, коли, перш за все, ми всі повинні розуміти, що тут всі добровольці. Люди добровільно прийшли захищати свою країну. Чому я повинен її принижувати? За що? Чому я повинен там над нею, вона мені щось винна? Вона мені нічого не винна. Навпаки, я
визнаю цю людину, я там нею, я горжусь цією людиною, тому що вона визначилась, вона прийшла воювати за свою країну, і я її поважаю за це. А мене ця людина у відповідь поважає за те, що я витрачаю там час, ресурси якісь свої на те, щоб її підготувати, на те, щоб йому дати впевненість собі, поставити на путь істинний. У нас цікаве питання. Люблю таке. Чи можна йти на тестовий тиждень, якщо мені для нормального існування треба пити антидепресанти? У всьому іншому все нормально, просто без таблеток не можу спати. Повір, якщо ти прийдеш на тестовий тиждень, ти будеш спати як убитий. Чому? Чому люди не сплять? У них там якісь нервози, можливо, у них обмежена рухливість, якісь проблеми. Ви маєте розуміти, що приходячи в військо, ви попадаєте в нове середовище. І зважаючи на те, що у вас будуть фізичні навантаження, новий колектив, нові знайомства, нова комунікація, морально це дасть можливість вам добре спати. А якщо ви попадете до війська, то повірте, вам не треба буде антидепресанти і снадійні. Ви будете в боях, ви будете виснажуватися, ви відсидячись там декілька днів в окопах, прийдете, ви просто отак заплющите очі і так по щелчку проспите день. І завдяки самому процесу, ви можете визначитись, чи це психологічний ваш стан через ваш режим дня, через ваш, не знаю, як ви живете, знаєте, чим ви займались до цього, чи це медичні якісь ваші особливості організму. Тобто в даному випадку вам допоможуть визначитись в цьому. На базі також знаходяться бойові медики, медпункт, в якому вам завжди нададуть допомогу будь-якого роду. Неважливо, в тебе просто голова болить, чи в тебе там щось набагато гірше. Тобі всю необхідну допомогу нададуть безкоштовно будь-які. Тож приходьте на тестовий тиждень, ще підлікуємо одночасно. Якщо у вас дійсно там є певні медикаменти, які ви лікарські вживаєте за рецептом, тобто це немає перепону для того, щоб вас там не взяли. Тобто справа в тому, що на тестовому тижні не потрібно заключене ВЛК. Якщо ви ходите, якщо ви самі прийшли, якщо ви навіть там щось і вживаєте, тільки якщо це не законне, і воно вам допомагає якось вжити, ви можете спробувати, але, скоріш за все, ви втягнетесь і ще одне питаннячко по ФІЗО. Чи вимоги по ФІЗО для операторів БПЛА такі ж самі, як і для піхоти, коли тестовий тиждень у Львові? Коли тестовий тиждень у Львові трошки згодом. А чи такі ж самі вимоги? Дивіться, все, що стосується війни, це рух, це пересування. Якщо ви оператор БПЛА, це не значить, що вам не треба буде там ходити. Ви будете там трошки на отяжки, працюючи на певних дистанціях, але все одно треба буде пересуватися. Звісно, не буде такого великого навантаження, як, наприклад, на штурмовиків. Але все одно ж треба мати певний рівень для того, щоб переносити як мінімум дуже велику кількість своїх спецзасобів, ті ж самі дрони, акумулятори до них, антени. Тобто, тому, звісно, є градація підготовки штурмовика і БПЛА. Але і там треба мати фізичну підготовку. І цією фізичною підготовкою хлопці займаються саме безпосередньо проходячи службу у нас в бригаді. Я ж вже казав, що ми, коли не воюємо, ми тренуємося. Тобто весь час ми проводимо максимально з скоростю для того, щоб підняти нашу ефективність. Тобто взагалі на бойових у кожного бійця нашого підрозділу є також графік і режим дня. Це, окрім бойових задач, на яких ви знаходитесь, коли у вас є час на відпочинок, ви відпочинок використовуєте з користю. З користю наприклад, ви ідете займатися фізо, ви постійно підтримуєте свій фізичний стан для того, щоб знову ж таки носити ту броню, носити те озброєння, і ще й не просто носити, а максимально ефективно використовувати своє тіло. І знову ж таки, ті ж самі виїзда на полігони, ви будете постійно натреновувати свої навички, тому що немає такого розуміння, що якщо ти щось дізнався, як керувати БПЛА, все, на цьому ти обмежуєшся.
Я повторюся ще раз, перш за все, ким би ти не був, водитель, оператор БПЛА, медик. Перш за все, ти стрілок, ти солдат, який повинен максимально ефективно пересуватися на полі бою і використовувати всі свої ці базові знання. Це медицина і користування зброєю. Все. А далі вже йде твоя спеціальність, в якій ти більш поглиблено дізнаєшся особливості використання своїх засобів. Так, наступне у нас питання тут. Що з переводом з поліції, СБУ, ДБР, НАБУ? Є особливі інструкції зі збереженням зі звання. Дивіться, якщо ви працюєте, наприклад, в поліції, там, СБУ, і ви офіцер, в всіх структурах, так само і в війську, під кожну посаду є певне звання. Тому, якщо ви хочете перейти і бути офіцером, ви маєте бути чесними перед собою. Якщо ви не маєте досвіду роботи от у війську, да, от в військовій справі, ви нічого не знаєте, то ви не можете апріорі бути офіцером. Тому що, наприклад, в нашій бригаді офіцерами стають бойові командири. Ті хлопці, які пройшли весь бойовий шлях від піхотинця, сержанта, командирів там взводів і вище. От. Якщо у вас є бажання перейти до війська, то ви можете з легкістю перейти цей шлях самостійно, да, з нуля. Тобто ми маємо розуміти про темпи війни і що кар'єрний зріст може бути дуже швидкий на даний час в армії. От. І ви зможете перейти весь шлях, да, от від бійця до сержанта, до командира. Це дає можливість вам отримати повагу і авторитет від особового складу, тому що військо – це не те місце, де, не маючи бойового досвіду, поваги і довіри від свого особового складу, ви не зможете іми ефективно керувати. Тому що, по великому рахунку, це велика кількість людей зі зброями. Якщо ви їх не можете контролювати, вони почнуть контролювати вас. І додаток до цього питання. Люди запитують дуже багато, якщо в них є звання молодшого лейтенанта або будь-яке офіцерське звання після військової кафедри. Воно не зберігається, правильно? Якщо у них є військовому квитку, да, вони пройшли десь військову кафедру і їм поставили молодший лейтенант, то, звісно, в нього є цей, Воно, скоріш за все, буде написано як молодший лейтенант запасу, але все одно він перейде в третю, як на посаду з самого початку буде починати. Та, звісно, він не перейде одразу там командиром, прийшов такий, я ваш офіцер. Такий чувак, якого немає півуха, тут такий шрам без ока, такий, знаєш, весь покусаний, такий, да що ти, чорта несеш? Я тобі розкажу, як тут це устроєно. Насправді, як показав досвід всього армійського розвитку в Україні, офіцери запасу, там лейтенанти, які йдуть з навчальних закладів, йдуть до бойових підрозділів, вони признаються як спеціалісти в якійсь галузі, але їх не поставлять саме керувати підрозділом. В цьому і є різниця завжди. Бойовий офіцер, не бойовий офіцер. І от саме оцей лейтенант запасу, або там лейтенант, який закінчив кафедру військову, це не бойовий офіцер. Його поставлять, наприклад, можливо, максимум, його поставлять кудись там в штаб, можливо, КСП. Він вміє керувати, знати оці армійські норми, армійську цю теорію, на практиці там щось використовував свої знання. Його поставлять туди. Керувати підрозділом його ні в якому випадку не поставлять. Тому що це, як показала практика, небезпечно. Людина може себе, будь-яка людина, неважливо, ти офіцер, не офіцер, будь-яка людина на полі бою може себе проявити максимально непредсказуємо. І якщо він закінчив військовий там коледж, отримав лейтенант звання і потрапляє в зону бойових дій, він може себе вести як звичайний солдат по морально-психологічному стану, тому що він не готовий до цього. Тож ця людина буде поступово, можливо, трішки швидше, як інші солдати, але поступово все одно підніматися на рівень бойового офіцера. Я надам приклад. От у нас було декілька хлопців, чоловіків, які прийшли до нас в підрозділ, будучи офіцерами. Вони були мобілізовані, вони прийшли, чесно сказали, ми нічого не знаємо, але ми дуже хочемо. І, до речі, цим чоловікам було
за 50. От, дехто думає, що от, якщо в мене там великий вік, я типу, не підійду. Якщо ви все життя займалися, активно вели свій спосіб життя, да, у вас є нормальна фізична підготовка, то ви можете знадобитися в армії і за 50. От. Так от ці наші побратими прийшли, сказали, ми по факту офіцери, от, написане, але на справі ми нічого не знаємо. От, вони почали з нуля, от, і росли з нами, штурмували, були доволі ефективними. От, і досі продовжують деякі з них з нами свій бойовий шлях. От, уже одному з них 53, от, але не здається. Зі мною на рекрутингу є чоловік, якому 56. І він дійсно намагається бути з молодими, постійно активним. Що ще можливо? Так, тут питаннячко є. Яке у вас забезпечення поранених? І розкажіть більше про патронатну службу. Це унікальна служба, яка є в нас. Да, так і є. У нас є патронатна служба, яка опікується нашими пораненими. От, пораненими з 3-ї штурмової і з Азова. Це, напевно, одна з таких переваг нашої бригади через те, що коли ви отримали поранення, про вас не забули і помахали рукою, і там роби, що хочеш. От, як саламандра, Або краще всі собі. відправить тебе. Та. От, це служба, яка займається опікуванням і забезпеченням поранених. Тобто вона шукає нормальні медичне обслуговування. Ті хлопці, які отримали поранення, пов'язані з ампутацією, допомагає в отриманні хороших протезів. От. І весь час, коли людина знаходиться на лікуванні, вона веде діалог з цією людиною, допомагає. І... З куратором. Є куратори. От. Знаю на власному досвіді, все чітко, на вищому рівні. От. І хотілося б, щоб така служба була не тільки в наших бригадах, от, в Азові і 3-й штурмовій, а взагалі в Україні. Це дуже хороша система, яка себе показала. Знову ж таки, логістична система тилу. Це тил. Це тилова служба, в якій знаходяться люди, які допомагають бійцям після поранення і повернення на цивільне життя. Також можу на особистому досвіді, в мене також є важке поранення, через що я не можу вже в подальшому виконувати завдання в зоні проведення бойових дій. І це і документально підтверджено, і медиками всіма підтверджено. Хоча, повірте, будь-хто з нас поранених бійців хоче повернутись до своїх побратимів, повернутися в стрій якомога швидше, але в нас вже немає фізичної змоги. І в даному випадку, на особистому прикладі, коли я був поранений, до тебе зразу вже представляється людина з патронатної служби, яка буде, по-перше, найскладніший момент вести під час всього твого реабілітації – це бюрократія. Бюрократія і документація – це найважкий, окрім важкої реабілітації, болючої, після поранення. Наступний рівень болючості – це бюрократичні питання, це документація всіх цих моментів. Це перехід з лікарні в лікарню, це оформлення всіх лікарняних документів, всіх виписок, записок, приписок, форм, всіх можливих медичних. Всім цим займається патронатна служба, а саме твої куратори, які тримають на контролі всі твої документи, і вони знають, як правильно їх вести. Щоб ти не пропав з радарів взагалі лікарні, щоб ти не пропав з радарів свого підрозділу, наприклад, не знаю. Просто всі ці документи – це один із найважких, так би мовити, моментів в реабілітації. Тому що є бійці, наприклад, які не мають змогу після поранення фізично пересуватись самостійно. Але їм потрібно по законодавству якісь документи робити, ходити. І в деяких випадках цю функцію виконує патронатна служба. Людина просто приходить до тебе, бере всі твої документи і ходить по всім можливим службам для того, щоб тобі все оформити, все зробити і все записати тебе кругом.
Так, у нас доволі серйозне питання. Якщо в мене є син 1,20 м, можна здати до вас. Якраз закінчив початкову школу. Треба чітке розуміння, чи цей син повнолітній, чи неповнолітній. Якщо він повнолітній, ми приймаємо людей до 1,20 м, здається, середа, четвер і субота. Це прийомні дні людей до 120 см. Приносите, звісно, здавайте, ми приймаємо їх. Якщо це неповнолітня, доведеться трошки почекати. А може і підросте до того моменту. А може ще й підросте, Да. і вже не доведеться здавати. Дякую за питання. Ще таке питання є. Дуже багато людей запитують, чи можна перевестися з інших частин, в тому числі не бойових, без відома командування. І одразу наступне питання: що буде, якщо піти в СЗЧ, але в 3-ю штурмову? Це новий вид солдатів, СЗЧ в 3-й штурмовій. Щойно розібрались, знаєте, там з засудженими, а тут уже СЗЧшники, знаєте, новий етап. Та ну не знаю, я думаю, що ті, хто в СЗЧ уходять, до речі, такі собі люди. Я стикався з такою ситуацією, коли людина була в СЗЧ в іншій частині. І ми такі СЗЧ, дезертири, туди-сюди. Може пояснити людинам на початку, що таке СЗЧ, тому що я впевнений, більшість військових нас, точніше більшість цивільних нас зараз слухають. СЗЧ – це самовільне залишення частини. Тобто людина покинула частину без дозволу. Да, без дозволу, не виходить на зв'язок зі своїм командуванням, просто втекла. Це СЗЧ. І повертаємося до того, чому люди йдуть в СЗЧ. Тобто, здебільшого, це відношення. У людини була погана комунікація зі своїм командним складом, або відношення до неї було якесь негативне. І людина по сукупності деяких факторів, відсутність довгого часу ротації, вона вже втомилася. З позиції місяць не вилазив, переїхав, день виспався, їм кажуть, опять на позицію. І людина вже емоційно вигоріла і втекла в СЗЧ. Тому кожен такий випадок треба окремо розглядати. Якщо ця людина адекватна і в неї були вагомі причини, хоча все-таки це не дуже законно, це СЗЧ, але можна розібратися, і якщо людина дійсно адекватна і готова продовжувати воювати, а не бігати в СЗЧ туди-назад, то можна розглянути такий варіант і її забирати до нас. Я думаю, що більшість людей, які уходять в СЗЧ, там причини максимально можуть бути різні, але ця людина зараз прийде в 3-ю штурму, де гарантія, що вона ще й у нас в СЗЧ не піде? Гарантії, так. Взагалі немає. Немає. Як випадки, які я спілкувався, лежав в шпиталі, каже, я був в СЗЧ, в мене все поїхав, приїхав, вже не СЗЧ, зараз отримав поранення. Питання, чому ти поїхав? Каже, мене не відпускали півроку взагалі. Тобто я не бачив жінку, я жив замість того, щоб жити в нормальних умовах, десь трошки на відтяжки від лінії зіткнення. Каже, я жив від лінії зіткнення в 3 кілометрах. Каже, я кріпився в окопах, а ти жив 3 кілометри і кріпився так. Каже, і так півроку. Каже, я захотів до жінки. Каже, захотів до жінки поспати, поїсти, помитися, все. І я це зробив. Тому бувають і такі моменти. Жінки – це також надійний тил. Так. Тому у нас з цим простіше, жінка може Але поїхати. і жінки також на фронті себе непогано проявляють. І я впевнений, що для кожної жінки в сучасній війні є місце будь-яке, яке вона забажає, яке визначиться під час рекрутингової кампанії. Я вам наголошую на тому, що на тестовий тиждень, на рекрутингову кампанію перед вступом до армії жінок беруть, і в деяких випадках вони навіть себе проявляють набагато краще, ніж деякі хлопці, деякі чоловіки. І тож я впевнений, що навіть на тестовому тижні зараз також є деяка кількість дівчат, жінок, які максимально різного віку. Я свідок тому, і я просто неймовірно вражений витривалістю і силою духу цих дівчат. І я сьогодні просто на навчанні бачив, як дівчина, яка мене сьогодні
дівчина, я ще спитав, скільки вона важить. Вона важить 55, я важу 75, і вона мене тащила метрів 50, це точно, прямо на одному подиху. Це ще, знаєш, один такий момент мотивації от, для чоловіків іти в армію. От дивіться, Вас дівчина така говорить, що ти жмих, коли на війну підеш? Що ти там, що по війні? Да, це насправді я не розумію навіть більшість хлопців і чоловіків, які наразі прячуться від ТЦК, не можуть визначитися, чи захищати їх же країну, в якій вони проживають, і на якій вони зараз живуть і захищають інші хлопці, їхній спокій. І не тільки хлопці, а й дівчата. І в якійсь мірі, можливо, я не знаю, це моя особиста думка, але я думаю, що це в якійсь мірі навіть принизливо, коли тебе на фронті захищає дівчина. Тож, я думаю, що більшість чоловікам і хлопцям потрібно задуматись про цей момент. Я знаю, що більшості байдуже. Більшості байдуже в цьому випадку, але все ж таки хтось там може і задуматись, що зараз дівчата, жінки, які б навпаки могли продовжувати наш рід український, вони йдуть воювати зі зброєю в руках, а чоловіки, які такі спортики, тємщики різні, вони просто продовжують займатися своїми цивільними справами і максимально шукати способи відмахнутися від армії. Але нагадаю, як і говорили більшість військових, воювати будуть всі. Тому що війна не закінчиться через 2-3 недільки. Да? Ну, Так, 2-3 хтось тижні. 2-3 піде, тижні. хтось Да. піде сам, Ну, а за кимось прийдуть. Да. Є І різниця. потім вибору не буде, Ну, якщо вже прийдуть. і у нас Саме наступне цікаве питання. Да, є питання стосовно того, що воювати будуть всі. Ну. Які можуть бути причини відмови на етапі співбесіди? Які можуть причини відмови? Причин насправді безліч відмов. Але, наприклад, одна з найпоширеніших – це медичне протипоказання. Одна з найпоширеніших медичне протипоказання людина, наприклад, у нас був рекрут, який на інсуліні живе. Він діабетик, він на інсуліні живе, він повинен вживати його там через якийсь термін, я не знаю. Але ця людина хоче служити. Але їй відмовили в службі, тому що я особисто цій людині пояснював, наводив самий найпоширеніший приклад. Говорю, друже, тебе закидують на позиції на декілька днів, від 3, 2, 5, 10 днів ти сидиш на позиції. Наприклад, ти взяв для себе інсулін на цей срок. Але командування каже, затриматись на цій позиції по тій чи іншій причині. Наприклад, зламалась техніка, порушилась логістика, будь-які причини можуть трапитися. І ти затримуєшся ще довше. Тепер ти вже стаєш тягарем для свого підрозділу, тому що на полі бою ти інсулін ніде не знайдеш. Інші можливі випадки, це зі серйозними захворюваннями, ВІЛ, СНІД, інші інфекційні захворювання, з ними також не беруть задля безпеки оточуючих. Те ж саме стосується і засуджених. Засуджені також є з цими захворюваннями, і з цими захворюванням засуджених не приймуть. Тож це і є одна із основних причин. Можливо, є і інші. У нас знову дуже серйозне питання про колір футболки. Колір футболки, Вот, поїхали. та. Це важливо. Колір футболки залежить від рангу чи звання. Так, капітани Які в 3-го тебе? рангу отримують сині з 2 жовтими смужками. Ні. Ми, Я як жартую. усі знаєте, коли на дембелях повішуються всякі Так, Аксельбанти, аксельбанти, так. це все буде гарно. Ні. Дивіться, якщо ви вже в нашій бригаді, ви отримуєте таку бригадну футболочку. Якщо ви рекрут, отримуєте таку отаку, чудову футболочку. Що ви рекрут. Тому що у нас є забезпечення на будь-якій ланці. Починаючи з рекрутінга, у вас не треба вам приїжджати за своєю формою або тренуватися там. До речі, я би про це сказав. Бо там було питання про те, які речі з собою брати. Справа в тому, що ви маєте розуміти, що той час, який ви будете проводити, це буде активний час. Ви можете взяти або два спортивних костюми, щоб щось можна було би під час один забруднився, кинули в пралку. У нас є пралки, у вас завжди є можливість бути чистим. Одягнути інший.
Або, якщо ви впевнені, що ви будете лишатись, ви можете вже, дуже багато різних магазинів, вже прикупити собі якусь військову форму на ваш вибір. Якщо у вас такої можливості немає, наприклад, я не знав, яку би мені купити форму, тому я купив 2 спортивних костюми, прийшов, і коли я вирішив лишитись на рекрутинг, мені сказали: друже, ми тобі можемо під час перебування видати форму, ти в неї її користуєшся, і потім, коли ти йдеш далі на навчання, далі тебе буде вже забезпечувати Міністерство оборони, так? Правильно? Звичайно, так. Як тільки потрапляєш в навчальний центр, вас повністю забезпечують Збройні Сили України всім необхідним для комфортного виконання твоїх поставлених задач. Починаючи від спідньої білизни, баули, рюкзаки, форма, взуття, та все. Тобі все видадуть. Броня, каска. Да, по поводу там броні каски, брати чи не брати, там було, наприклад, питання, чи брати, чи не брати. На рекрутингову кампанію можете брати, якщо у вас є бажання. Ви можете користуватися, звикати до своєї екіпіровки. Це навпаки буде плюсом, тому що, можливо, в цій екіпіровці ви підете на війну, якщо ви захочете. Вам, навіть якщо у вас є своє, вам все одно видадуть додаткове. Тому що екіпіровка, а тим паче форма, це дуже великий розходник. Вони дуже швидко ізношуються, рвуться. На полі бою, повірте, у будь-якого військового повинно бути мінімум 2 комплекти форми, або ж навіть 3, тому що це в залежності від пори року, від навантажень на ту ж саму форму. І в даному випадку на рекрутингову кампанію можете взяти своє спорядження, якщо хочете. У вас його немає, нічого страшного, ви приходите, вам видають. Вам видають каску, вам видають бронежилет, вам видають форму, вам видають спальник, каремат, там цілий перелік речей, які ми можемо вас забезпечити на період вашого проходження рекрутингової кампанії. І завдяки цьому ви будете вже на самому першому початковому етапі забезпеченим бути. Питання про бороду. Чи обов'язково бриють на БЗВП КМБ і навіщо, якщо бриють? Ви що, бриєте когось? Ви що, бриєте когось? На тестовому тижні і під час рекрутингу точно навіть це питання не піднімається. Хочеш відростити бороду, можеш відростити. Я пробував, наприклад, мені не пасує, тому я її типу збрив. Я не попав на КМБ. Так, за КМБ нічого не можу сказати. Тому його не побрили. 24 лютого 22 року не було КМБ, зразу туди. Не на часі. Десь там прощупає, там вроді противник. Насправді це в залежності від того, в який навчальний центр і на яку ти компанію попадеш в цьому навчальному центрі. Тому що зараз функціонує декілька навчальних центрів, в тому числі і навчальні центри за кордоном, таких як там Іспанія, Британія. Але це все в залежності від вимог цього навчального центру. Ти можеш потрапити там в навчальний центр Десна, Старичі, там, наприклад, я не думаю, що цим заморачуються. Або може навпаки, ти попадеш в той період, коли от прийде команда побрити всіх. Тому що так прийнято в армії. Наприклад, там в Іспанії, в Британії я не бачив випадки, коли збривали бороди або брили на лиса. Якщо ви потрапите на ВШК, військову школу Коновальця, це більш поглиблений курс в 3 ШБ та Азові, то там вас побриють, наприклад. І от саме в цьому випадку те, куди ви потрапите, там вже і визначиться, чи будуть це з тобою робити, чи не будуть. Але це вже не від тебе залежить. Зі своєї сторони скажу практичне застосування цього. Зараз противник активно використовує отруючі гази. Тому кожному бійцю видається протигаз. Але якщо ви носите бороду, ви маєте розуміти, що не буде маска достатньо щільно прилягати і є можливість отруєння газами. Тому якщо ви все-таки штурмуєте або працюєте на ділянці, де противник використовує отруючі гази, вам доведеться все-таки її збрити для збереження свого життя та здоров'я. На жаль, супротивник не притримується ніяких домовленостей оцих, там, де заборонене якесь озброєння. Ми також сиділи під газами у кожного з нас, окрім того противогазу, який нам видавали, ми ще особисті купляли додатково.
І от бійці, у яких густі великі бороди, їм досить важко було щільно закріпити протигаз, чим було достатньо небезпечно. Хтось каже, що борода, наприклад, зберігає тепло під час холодної пори року. Можливо, я не знаю. Да? То, Да. то такий. Йому Так, я між життям і стилем обираю стиль. Да, Просто. тобто, На мене не звертайте увагу. третього ШБ, да, головний стиль, да, і професіоналізм. Я хочу померти красивим. Ну да, але ж все ж таки, да, ви повинні враховувати ці фактори і вже відштовхуючись від цих факторів, приймати рішення, чи збривати, чи не збривати. Насправді на полі бою, саме в бойовому підрозділі, вас нічого не будуть заставляти робити. Там немає цієї строго-настрого порядку, в чому ви будете вдягнуті, в чому ви будете споряджені, як ви будете виглядати. В якійсь мірі це право кожного. В чому тобі бути вдягнутим і як виглядати. Є якийсь мінімум, який ви повинні притримуватися. Там, наприклад, комплектація аптечки, озброєння твоє повинно бути там на мінімальному рівні. А далі вже справа за тобою. Яку форму вдягати, як бритись і як митись. Головне бути чистим. Да, Є головне бути чистим. Цікаве питання. От, якщо мені 17 років, але скоро буде 18 років, чи можу я піти на КМБ в 3 ШБР і в 18 років, закінчивши КМБ, піти вже на фронт? Дивіться, для тих, кому немає 18 років, ви можете піти в таку організацію, як Центурія. Ця організація якраз і займається підготовкою до військової підготовкою. Там ви зможете підтягнути свою фізуху, отримати корисні навички, які вам знадобляться на війні, отримати базову військову підготовку. І коли вам виповниться 18 років, ви вже підете і пройдете БЗВП вже в навчальних центрах. До речі, з приводу Центурії, мені дуже сподобалось зустрічати хлопців, коли я проходив тестовий тиждень, зустрічати хлопців, яким було навіть по 14 років, і вони вже були вмотивовані, вони вже розуміли, що вони там роблять, і вони вже себе підковували і фізично, і психологічно, і по навчанню. Тому що, в принципі, їх так само навчають. Там ж є дуже багато різних і вишкілів, що стосовно курси, так. Да. Але знову ж таки наголошую на тому, що це там до 16 року це з дозволу батьків. Тобто батьки особисто дають дозвіл за те, що їх дитина буде проходити навчання, але це навчання у вигляді, знову ж таки, цивільної організації. Наголошую на тому, що це цивільна організація, в якій добровільно людина приходить і каже: я бажаю навчитися там того. І організація Центурія забезпечує, наприклад, там спортзалом для навчання там з ножового бою або фізичного розвитку, там якісь полігони для проведення там якихось тактичних занять вишколів, виїзди на якісь історичні місця, де вони проводять, знову ж таки повторюся, ми всі одна азовська родина, які є свої традиції, закони, принципи життя, і які влаштовані на любові та захисту своєї батьківщини та нації. І перш за все ми повинні розуміти свою історію, свою правильну історію, не та, яка написана була в совєтських підручниках, а та, яка була прописана міжнародними істориками, в тому числі українськими, сучасними. І в даному випадку це поїздки на якісь історичні лекції проводяться, якісь цікаві містерії, які проводили, наприклад, там наші предки і тому подібне. І от завдяки цьому дитина, окрім того, що навчається якихось військових дисциплін, ще й розвивається ідеологічно. Тобто вона розуміє, що вона живе в Україні, які в неї герої, яка в неї історія. І за що вона в майбутньому піде воювати. А воювати ми всі йдемо, перш за все, це за Україну, а не, як постійно говорять, за дітей політиків. Ну і якщо ми підсумуємо, то неважливо, чи це дитина прийшла в Центурію, вона іменно піде воювати. Це взагалі дуже цікаве середовище та однодумців. Якщо ви хочете, щоб ваша людина не займалася якоюсь ерундою, не бухала, не
десь закладки там ковиряла. От, віддавайте в центурію, там з людиною будуть максимально багато проводити часу корисно. От, це походи, вишкали, там, історичні якісь І там. буде відношення з повагою. Так. Це от ви віддаєте свою дитину в здорове середовище. От якщо ви хочете отримати такого на виході саме людину з хорошими морально-психологічними якостями, фізичними якостями, ця організація І саме тим для паче вас. підготовленою людиною, яка вже знає, як тримати в руках зброю, чи як надати домедичну допомогу ближньому. І в даному випадку я думаю, що подібні якості набагато краще, ніж ті, які у сучасного суспільства у дітей є. І тут ще таке питання, як взяти яйця в руки, щоб піти в ЗСУ. Ну, в першу чергу, друже, Дивіться, якщо ти вже пишеш, ти вже береш свої яйця в Так, руки. смотри, ну, в принципі, можна, дивлячись від розміру яєць. Тобто, якщо великі, це 2 руки, якщо поменше, то, звісно, 1. Береш їх і йдеш. Це якщо жартома. Якщо серйозно, не треба чекати якогось дня. От сьогодні Сатурн буде в полі Юпітера. Коли прийде цей там повнолуння, кажан спіймає там когось там і принесе. Ну, коротше, всю цю ерунду. От. Просто почніть свій тиждень з Тестового тижня. штурмовика. Так, от наступний понеділок. От конкретно, да? Так, конкретно. Слушай установку. Наступний тиждень ти приходиш на тестовий тиждень штурмовика, і це буде день, коли ти зібрав свої яйця в свій сталевий кулак. Да, будь-який тестовий тиждень починається з понеділка, ви заздалегідь зідзвонюєтесь з рекрутерами або з представниками 3-го ШБ, і вони вам говорять найближчу дату, з якого почнеться ваш тиждень. А будь-який тиждень починається з понеділка. І от будь-який наступний понеділок – це початок нового тижня для нових людей, які хочуть також зрозуміти, як взяти яйця до рук, і піти в ЗСУ. От візьміть, подзвоніть, і це вже буде краще, ніж те, що ви нічого не зробите. Бо як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Ви повинні встати і щось почати робити. Тому що якщо ви не будете нічого робити, нічого не трапиться. О, тут питання. Підкажіть, у мене є бажання себе перевірити на тестовому тижні. От, але мені їхати через 5 блокпостів і дуже великий шанс, що я доїду через ТЦК. От, і як мені надіятися на вдачу чи що робити? От, якщо ви їдете, дивіться, вирішили все ж таки прийти на тестовий тиждень штурмовика та 3-ю штурмову. Коли ви їдете, можете сказати, я їду конкретно на Тестовий тиждень і навіть показати смс. Принаймні, мій досвід. Так. Я теж задавався таким питанням, і в мене теж, що буде, якщо мене хтось там зупинить і почне задавати питання, де твій військовий квиток, друже, давай з нами. В мене було повідомлення, де мене запрошували на дату і час на співбесіду. Я навіть одразу ж купив собі квиток. Я був, якщо що, готовий показати, друже, я готовий, я їду. Дай мені, будь ласка, можливість проявити себе як доброволець, а не як людина, яку притягнули за вухо. Я думаю, би це спрацювало б. Якщо ви людина, яка вже вирішила долучитися до лав 3-ї штурмової, то на вас можуть зробити відношення від частини, і коли ви будете їхати, ви просто покажете це відношення. Я їду конкретно в 3-ю штурмовою. Вибачайте, хлопці, треба було ловити мене раніше. Ну і тут ще прописано, що стосовно документації, 18 років потрібна якась документація чи довіреність від батьків. Ну, давайте повернемось до законодавства. 18 років, ми вже відповідаємо за себе особисто, вже не батьки за вас відповідають, а ви особисто. І в даному випадку довіреність ніяка не потрібна. Потрібно знову ж таки повернутися до наступного питання, взяти яйця до рук і просто взяти і зробити. Просто бери і роби. Приходь в 3-ю штурмову, до рекрутерів і кажи, я не впевнений. Тобі говорять, іди на тестовий тиждень. Ти йдеш на тестовий тиждень і запевняєшся. Або ж ти приходиш і кажеш, я впевнений, я хочу. Ти береш і йдеш на рекрутинг. Все.
Ти йдеш на рекрутинг, тебе готують, навчають, зорієнтують, поставлять тебе на шлях. Після цього ти їдеш в навчальний центр. В навчальному центрі ти проходиш військову підготовку вже, злагодження. Після цього ти з військового центру, точніше, з навчального центру, ти їдеш вже до своєї бригади, в яку тебе розподілять. І вже в бригаді тебе будуть твої бойові побратими, з якими ти будеш пліч-опліч захищати країну і нищити ворога, будуть тебе навчати, підготовлювати, переконуватися в тому, що ти готовий, і вже після цього ти йдеш воювати. І Є тут таке- Наступне питання. Є декілька питань. Тут вже 10-та, напевно, ювілейне. Щодо протрузій. Чи можна потрапити в третю штурмову з протрузіями або з грижами? Можна, хребта. але в залежності, чи можна потрапити з протрузіями? Можна, але в залежності від серйозності. Під час, знову ж таки, проходження ви будете все одно проходити, будь-який боєць проходить ВЛК, да, там, військову лікарську комісію. І в даному випадку буде спеціалістами медичними визначатись ступінь або серйозність цієї травми, або там пошкодження, да, якихось частин тіла. Це, наприклад, не може бути лише там протрузія, а будь-яке захворювання. Чому? Якщо боєць сильно хворий, він може бути просто грузом на полі бою, просто тягарем для своїх побратимів. Якщо він, наприклад, якщо він десь замовчить за якусь свою болячку серйозну, а потім ця болячка на полі бою вспливе біля його побратимів, він підставить не лише себе, він підставить своїх побратимів поряд на те, що на поранення, а на смерть. І в цьому випадку ви повинні розуміти, що краще казати всі свої захворювання, а вже в процесі можна вже визначити, це дуже серйозно чи ні. Та у нас є така приказка: 2 контузії, 3 протрузії. Так Да. це норма. Тобто це така розповсюджена хвороба. Ну, ми маємо, чесно казати, да, людина знаходиться довгий час, вона тягає на себе спорядження, бронежилет, і в неї починаються там, можливо, якісь проблеми зі спиною. У мене самого там протрузія, остеохондроз, але Те ж саме протрузії, Це там якісь інші, ще й кульове поранення позвоночника. от, І нормально. як Я бачите. зараз спокійно вдягаю бронежилет і навчаю рекрутів, як правильно працювати зі зброєю. Так, є больові відчуття, але завдяки мотивації і бажанню я продовжую робити свою роботу. І те ж саме може робити будь-яка людина, яка не впевнена в цій травмі, але завдяки спеціалістам і особистій мотивації він все одно якимось чином та й проб'ється. Чи приймаєте ви в третю штурмову тих, хто проігнорував повістку і зараз знаходиться в статусі у розшуку? товариші залюбки. Да, проходять, на залітають. на ізі. Да. Звониш, каже, так, я тут, короче, шарился, вот, но все-таки как бы собрал усвідомив, вот, готовий. згадав, що в понеділок треба собрати яйця, вот, в кулак, і їдеш на АТЕК. Ви казали, що є рекрутингові центри в Одесі, в Києві, в Дніпрі і у Львові. Зараз є тестовий тиждень в Києві і є тестовий тиждень в Дніпрі. Чи планується тестовий тиждень у Львові і в Одесі? Звичайно, планується. Це все на стадіях розробки, да, це на стадіях вже розвитку. Ми розширюємось, ми збільшуємо кількість рекрутингових центрів. Тобто ви чули в попередньому, да, я казав, що ми вже плануємо тур за кордоном. І в даному випадку планується, окрім того, що в інших містах рекрутингові центри робити, так ще й тестові тижні додати вже в існуючих рекрутингових центрах. І тому, я думаю, це все лише справа часу. Це справа часу, я думаю, в нас все вийде. І Так. знову ж таки, за допомогою тилу, знову ж таки, за допомогою небайдужим людям, донатам, підтримці, ми ж якомога швидше зробимо зробимо можливість таку, щоб відкрити ці рекрутингові центри. Почнемо за кордону, з Польщі. Пам'ятаєте, отряд полуничників, я йду по вас. Да. Або ви приходьте самі до нас, тому що ви будете більш Біля мотивовані. тиси палатку свою поставимо, на всяк випадок, що коли людина захоче переплисти, вона задумається тричі. Чи Щоб можна давати донатити маршрутки. 4... Тут цікаве питання, чи можна донатити 4К доларів щомісяця у фонд третьої штурмової і рахуватися частиною підрозділу? Це, знаєте, оце починається тема економічного фронту.
болюча тема для більшості військових. По-перше, підтримка вона потрібна. Вона все одно потрібна. Малий бізнес підтримує нас, великий бізнес, неважливо. Але знову ж таки, з часом фронт може рухнути, знову ж таки. Фронт може рухнути і буде гірша обстановка на фронті. Через що? Через недостатню кількість якісних кадрів, через недостатню кількість людей, яка зараз думає, що вона допомагає тим, що вона скинула 10-50 гривень. Так, вона допомагає цим. Але з часом цього може бути недостатньо. Так. Має бути якась Я дія. вважаю, що ми маємо бути чесні, що історія 22-го року і ситуація може повторитися. Що ми отримаємо такий же фронт, як в 22-му році. Тому що треба бути чесними. От людей не вистачає на фронті. Дуже багато людей якось уникають цього, думає, що це їх амене, не амене. От люди, які зараз знаходяться, це люди, які отримали декілька поранень, які по колу воюють і вони стираються. Треба замислитись про те, коли ці люди зітруться, хто захистить вас. У вас не буде часу, щоб опанувати все за день і зупиняти противника. Треба робити це вже зараз. Вже зараз треба йти, навчатися, тренуватися, записуватися до лав ЗСУ і йти на війну. Інакше, як кажуть, якщо не хочеш годувати своє військо, ти будеш годувати військо противника. Так, це насправді є гарне відео від ЗСУ, відеоролик, там, де люди приходять на співбесіду з рекрутером, говорять, я інвалід, я списаний, в мене бронь, як це частіше за все говорять, або ще й інші причини. І перевертається кадр, а вони це вже говорять на українській мові російському солдату. Він каже, добре. І в наступному кадрі він уже сидить в бусіки, в якому виїжджає просто на фронт. Без навчань, без нічого. І воювати за чужу країну. Історія вже показувала такі приклади. Так, історія циклічна. Ми візьмемо, от ми зараз можемо тверезо подивитися на історичні події, які відбувалися багато років тому. Чому не вистачило, що не вистачило УНР, що не вистачило УПА, що не вистачило махновцям, петлюрівцям. Тому що воювали тільки одні й ті самі. Ті, хто прийшли на війну, мотивовані люди, які стерлися, і потім фронт пав. Якщо ви не хочете повторення, щоб нас в черговий раз знесли москалі, будь ласка, зберіть чехли, як казав наш глядач, зберіть волю в кулак і йдіть на фронт. Да, і третя штурмова вам допоможе якісно підготуватися та впевнитися в тому, що у вас все вийде. Головне бажання. І відчувати, що вас оточувати будуть дійсно справжні бійці, справжні побратими. Більш індивідуальне питання можна поставити, зателефонувавши по номеру на сайті 3-ї штурмової, але зараз прохання подитожити це все і розказати людям алгоритм дій, що робити, щоб пройти все ж таки 3-ю штурмову, щоб не забрали десь на блокпості, як отримати це магічне відношення і все інше. Просто порядок дій для людини, яка зараз дивилася ефір, і вона вирішила, що завтра вже може, в принципі, долучатися. Що робити? Прокидаємось, встаємо з ліжка, йдемо, мабуть, в ванну кімнату, вмиваємось, дивимось на себе, дзвоните на гарячу лінію, пишете на сайті в анкеті, особисто приходите в рекрутинговий центр твого міста або їдете там з передмістя, їдете в центральні райони свого міста, Одеси, Львову, Києву, Дніпра, повторюсь ще раз. Приїжджаєте в рекрутинговий центр, кажете, я хочу спробувати. Вам дають шанс спробувати. Ви записуєтесь на найближчий тестовий тиждень. Приходите на тестовий тиждень і випробовуєте свої можливості, орієнтуєтесь, і вам в цьому допомагають бойові інструктори. Не звичайні інструктори, які навчались там десь сержанти, опять же такі, закінчили вище. Ні, лише бойові, які пройшли гарячі точки. Після цього, якщо ви визначилися, ви маєте змогу зрозуміти, потрібно вам це чи не потрібно.
Якщо це вам потрібно, ви підходите до рекрутерів і кажете, я хочу перевестись в рекрути. Коли вас вже переводять в рекрути, ви стаєте, грубо кажучи, офіційно рекрутом 3 ШБ. Після чого в ТЦК та СП ви приносите відношення, яке вам видадуть рекрутери, що ви йдете в підрозділ, саме в 3 ШБ. І вони це все собі записують. Після цього ви повертаєтесь в рекрутинговий центр, проходите всі можливі навчання на протязі дня. Потім ви їдете в навчальний центр після цього. В навчальному центрі, я вам наведу ще раз нагадаю, це декілька варіантів. Або ВШК, або за кордон, або навчальний центр Збройних сил. Після цього, як ви пройшли навчання, пройшли якийсь вид злагодження, більш підготовлений вже, це вже пройде великий проміжок часу, насправді. Це вже пройде там місяць, 2, а то і 3. Після цього ви їдете в свій бойовий підрозділ, до якого у вас відношення. Саме на вашу спеціальність, яку ви самі вибрали, яку ви самі знаєте, що у вас є хист до цього, в якому, що підтвердили сержанти, що у вас реально є до цього хист. На протязі рекрутингової кампанії у вас ще є шанс проходити курси, будь-які курси в місті вашому, де у вас знаходиться рекрутинговий центр. Це можуть бути курси по медицині, курси по БПЛА, будь-які інші курси сертифіковані, завдяки яким ви потім приходите в рекрутинговий центр, показуєте там працівникам рекрутингового центру, кажете, в мене є сертифікат з набутих навичок в такій-такій дисципліні. І вже бойовий підрозділ, який про це дізнається, вже з руками і ногами вас забере саме на цю спеціальність, на яку ви навчились, пройшли курси, отримали сертифікат. І по цій спеціальності ви після учбового центру відразу їдете до тієї бригади, в ту роту, в той батальйон, до тих людей, які вас до себе забирають на самому початку. І ви вже там проходите вже приближені до бойового навчання. Вас там навчають вже бойові твої побратими. І вже після цього ти переконаний на всі 100%, що ти готовий, в цьому переконаний твій командир роти, твої побратими поряд. І вже після цього ти йдеш воювати з якісними набутими навичками і знаннями і використовуючи їх вже на практиці, на бойовій. Ось і весь процес. Що починаємо? Це встати з ліжка. Дзвонимо. На сайті АБ3 армії є інформація про тестовий тиждень, також вакансії є, також є можливість підтримати бригаду, є для іноземців і є прямий номер, за яким можна зателефонувати. Дякую вам, друзі, що були сьогодні з нами. Дякую за відповідь на питання. До зустрічі. Дякую Дякую всім за вам увагу. всім. Виривайтеся в Вибирайте. 3 штурмову.